Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А нарешті хтось сказав це вголос, як остогидлиті облиски союзників, брехня, обережність опозиції, вилизування блазні його кишеньковими пропагандонами. Екснерди Володимир Цибулько записав наступне звернення. Ті, хто проти перебування його більше 5 років у владі, є що, російське ІПСО? Правда, Вова? Правда? Російське ІПСО? Ти навіть не уявляєш, як ти остогид українському народу і як твої прихвостні остогидли і злодюги. Де покарані тобою злодюги з твого найближчого оточення? Нагадати тобі на мільярди гривень розікрадену гуманітарку в Запоріжжі? Чи історію з Львівським арсеналом, яку вже замилюють активно? І замилять, до речі. Тому що крали твої дружки 5-6 менеджерів. Тепер ти хочеш їх перевести із Банкової на Грушевського і розсадити в якості прем'єра Єрмака і віце-прем'єрів Татарова і Шурму? Ну-ну. І потім ти будеш розказувати, що це ІПСО. Правда? А екс-прокурора Жебріївський пише наступне. Чи чекаємо ми право Зеленської після 20 травня перебувати на посаді президента України? Сьогодні Зеленський звинувачує всіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права, він не розуміє, що українці освічена нація і знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як Конституційний суд, який повинен надати висновок про легітимність Зеленського як президента після 21 травня цього року. Ще є час звернутися до Конституційного суду, і вердикти суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину. Але я хотів би поговорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином. Чи здобуде Україна перемогу на президентстві Зеленського? На моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні. Якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життів наших героїв та цивільного населення, також і руйнації інфраструктури України. Тому що Зеленський мені подобається чи не подобається, він не красна дівіця, котра має подобатися чи не подобатися людям. Питання у тому, чи спроможний він організувати функціонування держави як єдиного механізму. Особистісні вподобання тут зайві, бо Україна на межі існування і необхідно докладати усіх зусиль, щоб її врятувати. Якщо проаналізувати діяльність Верховного Головнокомандувача, то на сьогодні у Зеленського немає плану дії, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається в собі, але все це до української нації жодного стосунку немає. Мародерство як було, так і продовжується набирати ще більших обертів. Корупція також набирає. Більших масштабів економіку займаються помічник президента ФСБ Сівковича Гетьманцев і нищить економіку. Зовнішню політику курує Єрмак, який налаштовує Зеленського так, щоб він поводився на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У Збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. Верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність. Не запущено виробництво боєприпасів. Насправді та лінія оборони, куди відходять наші воїни в кращому випадку. Це земляні траншеї, а не доти чи капоніри, тому відсутні місця для передислокації, тож навряд чи можна знайти те, що ж він робить для перемоги. Бо вся нація б'ється, щоб здобути перемогу, а сонце сяйне робить все, щоб ця перемога настала невідомо коли. Через це, навіть якщо Конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після 20 травня 2024 року, то як законослухняний громадян я буду цього дотримуватися, але як патріот України, як людина, яка воювала за Україну, будувала цю державу, я цього ніколи не сприйму, тому що перебування Зеленського на посаді Верховного Головнокомандуючого – це велика перепона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять маріупольці, хто розмінував Чонгар, хто вивів із Гостомеля бригаду Національної гвардії України, хто прибрав війська у Сумщини, чи з чиєю казівкою були оголені кордони в районі Чорнобиля, хто злив вагнерівську операцію, хто їздив Оман на зустріч з Патрушевим, хто мародерів під час війни, питань більш ніж достатньо. Зеленський має усвідомити, йому час почати каятися. Тоді, можливо, в нього не буде 3 довічних терміни за державну зраду. Можливо, він обмежиться одним. Тому нам потрібно гуртувати українців по духу ради збереження України, її розвитку і для того, щоб Україні була українська Україна. Насправді, Служба безпеки України повинна розпочати розслідування кримінальної справи про державну зраду, невиконання Верховним Головнокомандувачем своїх посадових обов'язків. Але у мене є величезні сумніви
сумніви, що новопризначені керівники СБУ будуть розслідувати цю справу, проте всі мають знати, документи не горять і покарання для Зеленського і його шести менеджерів буде невідворотнім. Тому що занадто високу ціну заплатили і платять українці за таке хамство Зеленського. Насправді маємо когнітивний дисонанс. Перед початком повномасштабного вторгнення Зеленський говорив, що наступу не буде і всі українці будуть смажити шашлики. Нещодавно Буданов розповів, що Гура чітко знав, що 24 лютого 2022 року о 4 годині ранку розпочнеться наступ російських військ, і тоді ж Зеленський заявляє, що він спав, коли почалися бомбардування України. Тобто, аби порушив законодавство України Буданов, який офіційно не повідомив Верховного Головнокомандувача про те, що є достовірна інформація про напад московитів о 4 ранку, або Зеленський не довіряв ні ЦРУ, ні МІ-6, ні Байдену, ні навіть Гуру, який йому підпорядковується. Зеленський вірив тільки Путіну, який обіцяв не нападати. Тоді який це діагноз і як це корелюється? Начальник ГУРУ оголошує, що вони достеменно знали, що буде широкомасштабний наступ 24 лютого, а Зеленський в цей час усім розповідав, що його розбудила Оленка, коли почали падати бомби на Україну, повірити неможливо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!